Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. На сході України внаслідок обстрілів один військовий поранений. Бойовики 11 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил. Зокрема, атакували укріплення армійців поблизу Гнутового, Водяного, Кримського та Новолуганського. Там застосовували великокаліберні кулемети, міномети, стрілецьку та снайперську зброю. Рішення Конституційного суду України про визнання неконституційної статті про незаконне збагачення спричинить закриття всіх кримінальних проваджень і поновити відповідні розслідування в подальшому буде неможливо. Про це заявляють у Національному антикорупційному бюро України. У відомстві кажуть, нині їхні детективи розслідують факти незаконного збагачення на загальну суму понад 500 мільйонів гривень у рамках 65 кримінальних проваджень. Серед осіб, походження статків яких викликає питання, чимало суддів, прокурорів, народних депутатів, колишніх та чинних керівників органів державної влади. Статтю про відповідальність топ-чиновників за незаконне збагачення повернуть до Кримінального кодексу. Про це напередодні заявив президент Петро Порошенко. Глава держави запевнив, щойно надійде текст судового рішення, доручить підготувати новий законопроект, який повністю відповідатиме Конституції. Я є одним із авторів антикорупційного законодавства. Ключові закони, які були ухвалені протягом останніх років, або розроблені, або підписані мною. Антикорупційне законодавство є цілісним, тому я хочу заспокоїти всіх і сказати, щойно рішення буде оприлюднено, щойно ми з ними ознайомимося, негайно дам доручення, терміново з урахуванням висновків Конституційного суду, підготувати та внести до Верховної Ради, а я визначу його як невідкладним, законопроект про передбачене покарання для чиновників за незаконне збагачення. На Рівненщині викрили банду, яка виготовляла та збувала стероїди. Підпільну лабораторію місцеві жителі облаштували у приватному будинку. Під час трусу в них знайшли підробні сильнодійні препарати та обладнання для таблетування на понад мільйон гривень. Відомо, що сировину ділки отримували з Південної Кореї, а продавали через розгалужену мережу кур'єрів у різних регіонах України та переправляли до Європи. Двох порушників уже затримали, їм загрожує до 7 років ув'язнення. Контрабандних саджанців плодових дерев на понад мільйон гривень виявили прикордонники на Луганщині. Вантажівку зупинили неподалік селища Джерельне за кількасот метрів від державного кордону. За кермом був місцевий житель. Каже, саджанці віз до Росії на продаж. У кузові знайшли майже 30 тисяч дерев. Увесь товар вилучили, тепер розшукують спільників контрабандиста. Пам'ятка археології поруч зі смітником. На Житомирщині місцевість, яку вчені вважають рештками поселення часів неоліту, завалюють відходами. Хто і навіщо звозить непотріб до пам'ятки, яка має охоронятися законом, з'ясовували наші кореспонденти. Іван захоплюється фотографією, багато подорожує, та частіше замість вдалого кадру натрапляє на сміттєзвалища. За останні 3 роки чоловік знайшов їх кілька десятків. Якщо я знаходжу десь, я бачу подібні місця, несанкціоновані сміттєзвалища, за допомогою сервісу Мінприроди на смартфоні я відміщаю точку з геолокацією, фотографую саме сміттєзвалище, і автоматично це рахується як звернення до Міністерства екології. На десятки звернень Іван отримав майже стільки ж відписок. Каже, лише малу частину смітників ліквідовано. Останню таку сміттєву знахідку виявив за кілька десятків метрів від історичного місця поселення Неоліт. Прогулювалися, як завжди, околицями по нашій річці Случ. І побачили, що знаходиться тут дуже багато сміття. От саме біля цієї пам'ятки археології. Ми підняли це питання, я зробив публікацію у Фейсбуці. Люди обурюються, кажуть, що так не має бути. Місцева влада про історичну місцину знає. Піщана града є, де колись по історики пошукова група визначила, що там була стоянка первісних людей поселення Неоліту. Вони прийшли, вони на одному місці знайшли камінь з вибитим хрестом. І там з краю, де ті видно, де брали ґрунт, розкопували ця пошукова група, і вони визначили, що це поселення Неоліту було.
Та ще за попередньої влади частину із цих земель вирішили використати на користь громади. Земельна ділянка відведена під вивіз твердих побутових відходів. Документально оформлена, зроблений паспорт і так далі, тому подібне. Знають про пам'ятку і місцеві жителі, однак нічого поганого в сусідстві зі звалищем не вбачають. Зона відведена, о, туди звозити, все, о, це бо дві сільсовіт ще раніше, о, все туди звозить. Там на тій граді, де пам'ятник, теж туди цвілянники звозять. Вивозять хто чим, кіньмі обично. Ну там більшість це з цього з магазина, там дішики, такі бутилки, ну, пластмасовці. Чи можна завалювати пам'ятку археології відходами, ми запитали в обласної влади. Відповіді на запит чекаємо. Тим часом місцеві чиновники обіцяли подумати над тим, щоб таки перенести смітник. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Щонайменше 17 мирних жителів загинуло, ще 15 поранені внаслідок вибуху в центрі Малі. Бомба здетонувала на тілі чоловіка, якого знайшли мертвим посеред базару. Місцева влада припускає, за інцидентом стоять джихадисти. Мовляв, саме вони застосовують такий метод мінування, щоб спричинити якомога більше смертей серед цивільних. На півночі Каліфорнії масштабні повені. Містечко Гернвіль опинилося відрізаним від світу. Затопило автошляхи, подвір'я та автівки жителів. Подекуди рівень води сягає дахів будинків. Евакуйовано понад 3,5 тисяч містян. Ті, хто залишився, пересуваються на човнах. Чи постраждав хтось від водопілля, не повідомляють. А Париж потерпає від смогу. Усе через стрімке потепління. Напередодні у французькій столиці стовпчик термометра сягнув плюс 20. Щоб зменшити викиди від транспорту, в Парижі та передмістях водіям заборонили їздити на швидкості більш ніж 20 км на годину. Машинам старих моделей взагалі не дозволили з'являтися на дорогах. Містян просять частіше користуватись громадським транспортом, а не виїздити на власних авто. Думаю, правило щодо зменшення забруднення – непогана ідея. Я вже бачу, що транспорту на дорогах менше, тож сподіваюся, що й екологія покращується. Я теж сьогодні не брала своєї автівки, скористалася громадським транспортом. Сьогодні останній день Світового конгресу мобільних технологій. Це виставка новітніх гаджетів, яка щороку відбувається у Барселоні. Якими передовими технологіями хвалилися світові виробники цьогоріч у нашому наступному сюжеті. Ось так 3D-принтер створює шматок м'яса. На очах у десятків відвідувачів технологічної виставки в Барселоні надрукований стейк смажать. Страва готова, штучне м'ясо придатне до споживання і нічим не поступається звичайному. І ще й тваринам не шкодить, каже італійський дослідник, який придумав технологію. Ми створюємо перший надрукований на 3D-принтері стейк на основі рослинних замінників. Основні інгредієнти – рисовий та гороховий протеїни. Також ми додаємо волокна водоростей. Усе змішуємо і виходить альтернатива м'ясу такої ж природної текстури. А згодом ми ще й покращимо його зовнішній вигляд, так що люди навіть не відрізнять його від справжнього стейка. Це не єдиний експеримент, яким здивували організатори. Ось, наприклад, цьому чоловікові просто на сцені в руку імплантували чип. За допомогою невеликої голки мікросхему завбільшки з піщинку помістили під шкіру. Чоловік сам погодився на таку процедуру. Для мене це доволі зручно. У мене автоматичний будинок, тож тепер я можу відчиняти ним двері, ніби ключем. І як же на виставці технологій без роботів? У Барселоні їх було чимало. Як от людиноподібні машини з колективним розумом, який перебуває в хмарі. Розробники кажуть, на підприємствах їх можна використовувати тисячами. Якщо навчити одного робота виконувати якусь функцію, то завдяки хмарі ще 999 отримують інформацію миттєво і робитимуть те ж саме. Приїхала до Барселони і світова улюблениця – робот Софія. Вона вже понад 4 роки дивує всіх своїми жартами. А цей робот не просто виконує певні функції, а й відчуває людські емоції. У нього власний розум, штучний інтелект. Він вміє співчувати. Якщо ви щасливі, тоді він щасливий. Якщо ж ні, він може змусити вас сміятися, бо не хоче, щоб ви сумували. Та одним із головних трендів цьогорічного конгресу стали технології для запровадження мережі п'ятого покоління або 5G. Інструменти для забезпечення гіперз'єднання представили китайські виробники. І ще тисячі технологічних новинок. Цьогоріч конгрес прийняв приблизно 100 тисяч відвідувачів із 200 країн світу. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». І це остання новина у випуску. Побачимося з вами менш ніж за годину. До зустрічі о 9:00.